Україні! Буду дуже коротенько, я тільки вас прошу, ну, не перебивати, я до вас донесу те, що відбувається насправді. Ви знаєте, нас завжди, я ще раз повторюсь, якось старались, тут, якщо якісь мітинги відбуваються, завжди кидали нас, щоб ми боролися з меблями. Тобто з якимись будинками. І на третьому році, після того, як Майдан переміг, ми зрозуміли одну елементарну істину, що, звичайно, що влада – це є візуалізація чиїхось домовленостей. Це домовленості олігархів. І тільки удари економічні по їхніх ресурсах зможемо їх обезсилити і зможемо над ними перемогти. Ще раз кажу, кричання – це не є основне. Основне – боротись проти них. Тому що ми сьогодні покричимо, він завтра принесе 2 мішка грошей, і кого захоче – купить, кого захоче – залякає, а неугодних – вб'є. І він використовує свій ресурс, ресурс гроші. Де він їх заробляє? На торгівлі на крові. Він возить вугілля з окупованих територій і нам його продає в 10 разів дорожче, ніж це має бути. Ось основна суть і ідеологія торгівельної блокади. Це обезсилення олігархів, зробити їх слабішими. Цей олігарх носить відкати таким, як голова Служби безпеки України, в адміністрацію президента, в Генеральну прокуратуру. І вони теж мають гроші і теж частково сильні. Коли ми блокуємо їх, ми теж їх обесилюємо, вони стають слабкими, вони не знають, що робляться. В них починається паніка. І це є основне. Я знаю точно, що ми переможемо в цій боротьбі. І не треба персоналізувати цю боротьбу, бо тому що це є ідеологія, це є фронт. Вони все роблять для того, щоб змістити акценти. Вони переводять на якісь інші теми. Вони змінюють зовсім інше поняття Майдану. Тільки для того, щоб відволікти вашу увагу. Основне, щоб ви були розумні і підтримували тих хлопців, які зараз там. Це не якісь чужі люди. Це ті самі атошники, яких ви відправляли в 2014 році, і вони повернулись додому. Хто на костилях, хто на інвалідних колясках, а хто на своїх ногах, але з контузією. А хто цілком здоровий. Але вони прийшли додому і зрозуміли, що треба далі боротись. Нема Майдану 3, я повторював. Майдан – це ідеологія. Ідеологія протесту. І завжди пам'ятайте це. Все, що я хотів сьогодні донести. Тепер, якщо нас дивляться журналісти, політологи, політтехнологи і всі-всі-всі, хто дуже люблять гроші брати Порошенка. Повірте, вашу брехню ніхто не вірить. Вже 24-й день триває блокада. Ми потратили час. І всі хлопці організували її так, що в ній неможливо продатись, неможливо зрадити інтереси. Якщо хтось здасть задню, його замінить побратим. Його братим викорнить і вижене з цієї блокади. Ось основна суть. Тому я вас щиро прошу, будьте розумні, коли дивитеся телебачення. Будьте послідовні, коли ви висловлюєтесь. І будьте стійкі у своїх переконаннях. Це наша перемога. Тільки після того, як ми послабимо економічно сірих кардиналів України, а їх небагато, всього-навсього 5. Ну, може 6. Ви всі прекрасно знаєте їхні прізвища. В тому числі наш президент Порошенко, він теж олігарх. Далі, я вам скажу, от всіх цих людей, коли ми їх послабимо, тоді ми зможемо перемогти. Я пам'ятаю цю дату 3 роки тому. Це була точка відліку нашого з вами розвитку. Змінювати наше сумління, змінювати наше бачення. Ми маємо стати справжнім громадянським суспільством, яке контролює владу і якого цікавить, що в нього відбувається біля дому, в селі, в районі, в місті, в області. Ми повинні ним стати. Ніхто нам цього не зробить, окрім нас. Я на завершення закінчу оптимістично, бо тому що надоїло плакати в цій країні, надоїло відзначати одні трагічні дати. Плачемо, бідні, нещасні, співаємо.
Так, звичайно, ми вшановуємо героїв. Я горджусь, що я живу на такій землі, що тут є люди, які віддані іншим людям, які віддають своє життя. Але давайте боротись і поборемо. І я знаю точно, що ще трошки часу, і ми заживемо зовсім в іншій країні. Тому що революція гідності – це не просто мітинг в центрі Києва. Це механізм, який прискорив розвиток суспільства на десятиліття, який сказав: будь ласка, пане Порошенко, йди керуй країною. Через 3 роки ми вже всі знаємо, що він не може нею керувати. Це все політичні імпотенти, які не можуть ні вирішити ні проблеми в країні, ні завершити війну. Вони навіть не знають, що своєму народові сказати. Наступний, хто прийде, давай теж показуй, як ти любиш нашу країну. Ось це є боротьба проти тих людей, які себе називають владою. Тому в кінцевому результаті всі молоді люди, в кінцевому результаті, які тут стояли на Майдані, мають стати цією владою, мають стати народними депутатами, міністрами, замміністрами. Ось що має нас призвести. Я хочу вам сказати, ви тут не побачили політичного прапора, бо тому що це була одна з умов. Тому що люди мають жити не заради політичних партій, люди мають жити заради України. Партія – це інструмент прийти до влади. І завжди про це пам'ятайте. І завжди будьте пильними. Я вам від щирого серця дякую, що ви сюди прийшли. Не ведіться на провокації. Так, прошу, пані, Порошенка геть. Дивіться, зараз, щоб ви всі розуміли, там стоять хлопці на сході України. Деякі редути знаходяться 2 кілометри від позицій російських окупаційних військ. Їм потрібна підтримка. В першу чергу моральна, що вони це роблять не дарма. Тому завжди її висловлюйте. Друге, їм потрібна і матеріальна, волонтери возять. Продовжуйте це робити, і це буде добре. Атошники, які можуть поїхати на день-два, потім буде ротація, теж приєднуйтесь до цього руху. І ми обов'язково в ньому переможемо. Ви всі знаєте наше революційне українське гасло, від якого, через яке, я ще дуже добре пам'ятаю, коли був Юрій Віталійович Луценко начальником, міністром внутрішніх справ, він мене особисто з моїми побратимами клав на землю, тому що він боявся цього гасла. І завжди пам'ятайте, ці вороги дуже хитрі, вони теж кричать «Слава Україні!» і ходять в вишиванках. Тому будьте пильні. На завершення наше революційне гасло. Ви готові? Так, щоб він почув. Слава Україні! Слава нації! Україна! Володя, дякую за такий щирий виступ.